Гуманітарна допомога для домашніх тварин. 23 тонни сухого корму передала в Одесу німецька компанія PETA International. Про це повідомили у міськраді. Частину вантажу розподілили 4 районами Одеси, іншу відправили до Білгорода-Дністровського, Миколаєва, Южного, Фонтанки та селища Світле. Першочергово передали притулкам та розплідникам, де перебуває велика кількість тварин. Втім, отримати корм для домашніх улюбленців мали змогу і пересічні одесити. Це не останній гуманітарний вантаж, запевняють у мерії. Наприкінці тижня очікують нові партії корму для собак та котів.